На календарі 23 вересня, середа. Сонце зійшло о 6 годині 38 хвилин. Захід очікується о 18 годині 50 хвилин. Місяць у Козирозі. Іде 11-та місячна доба. За народним календарем цього дня вшановується пам'ять святителів Петра і Павла, єпископів Нікейських. Погоду передвіщали за горобиною, якщо горобини у лісі багато – на дощову погоду, а якщо ж мало – на суху. Рясно ягід на горобині до сурової зими, тому і заготовляли горобиновий квас, щоб у великий холод лікувати простудні захворювання. А ось якою буде погода 23 вересня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру, 23 вересня 2015 року у Миколаєві та області ясна погода буде триматися впевнено. Вдень можлива недовга окупація неба хмарами, без опадів. Вітер південно-східний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск становитиме 758 мм ртутного стовпчику, вологість повітря 39%. В Миколаєві вночі температурний стовпчик коливатиметься в межах плюс 20, плюс 25, а в день плюс 22, плюс 31 градус вище нуля. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі температурні показники зупиняться на позначці плюс 23, а в день плюс 32 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди, а далі наш астрологічний гороскоп. Овен. Можливо, ви бажаєте дуже багато чого і, що характерно, відразу. Сьогодні варто переглянути свої амбіції, можливо, чомусь їх тримати. Ненадовго, звичайно ж. Тілець. Сьогоднішній день має бути виключно хорошим. Шкода, що він не буде довшим, ніж інші. Близнюки. Час – найбільша коштовність, а сьогодні особливо, тому постарайтесь витрачати його максимально дбайливо і обачливо, особливо зранку. Рак. Сьогодні вас може здолати почуття безпорадності перед лицем величезної кількості абсолютно непідйомних справ. Проте все ж таки доведеться взяти себе в руки і почати активну життєдіяльність через «не можу». Лев. Якщо вже ви з такою наполегливістю рветесь порушувати заборони, будьте готові до того, що нічого доброго з цього не вийде. Не намагайтеся сьогодні займатися тим, у чому ви не дуже сильні. Діва. Сьогодні вам буде не надто важко зосередитись і виконати все, що ви на цей день намітили, в хорошому темпі і з найкращими результатами. Головне – встигнути зібратися в першій половині дня, бо в другій ви вже будете діяти за інерцією. Терези. Сьогодні вам слід бути обачнішими, балансуючи на тонкій перемичці між гумором і сарказмом. Останній вам успіху в суспільстві не принесе. Скорпіон. Сьогодні вам дуже знадобиться ваша інтуїція. Якщо ж вона раптом відмовиться працювати, постарайтесь скористатися інтуїцією кого-небудь з родичів або знайомих. Стрілець. Сьогодні вас буде неможливо збентежити. Ви на все з легкістю знайдете гідну відповідь. Залишається побажати тільки, щоб вам задавали побільше питань. Козиріг. Якщо ви будете не згодні з чимось, що відбуватиметься сьогодні, не мовчіть, скажіть про це вголос. Згодом це дуже вам стане в нагоді, навіть якщо сьогодні вас і не послухають. Водолій. Оточіть себе людьми, які будуть в змозі подарувати вам гарний настрій. Самі ви з цим завданням впоратись будете нездатні. Риби. Будьте готові провести цей день в нескінченних розмовах. Деякі будуть безглузді, деякі важливі, але всі без винятку зажадають від вас вираження зацікавленості на обличчі. Це був наш астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!